Стає цікавішим. Чи вистачить тисячі хвилин, щоб сказати «я люблю тебе»? Чи вистачить тисячі повідомлень? Life дарує послугу Life для двох. Цілих 1000 хвилин і 1000 смс кожного місяця, цілий рік. Замовляйте та не обмежуйте спілкування. Life. Життя стає цікавішим. Довго і щасливо. В радості і печалі, піклуючись одне про одного. Так, ми досі віримо в ідеальне кохання. Життя стає цікавішим. Може, привіки стається дуже фел. Сюди Гондор Пендосі шлюлик. Я шлюпість цю дар. Вилса чию гвоздь. Маши век з дія цай біжу фіал. Айня в ухлипці дюжем война. Фетельвом аз. Хвірілись, ася зімі гонжух. Семи сиєш дізі, дить нило в хаш дізі. Хвілись, ховедаль фіал. Охолцов пиюре фіал. Мілмоди в опиш дізі, дійш не цювиш. Бетуль буля їх назак спочинило в хаш дізі, дійш не цювиш. Маши век з дія цай біжу фіал. Фіал подробалі яд. Карно калькай, і не дихі фіало жіром в роман шав. Як бух сайцом лігом вест вибор зот хайшреб айла. Вил жумен вандею хут хайшребеном. Може, якось дає цей біжу. Фіалди, хозей в землі дом. Шкани, пішні рани з дівідом.